Велика театральна прем'єра у Києві. Московський драмтеатр імені Єрмолової, яким керує зараз Олег Меншиков, привіз до Києва 3 спектаклі, 2 з яких прем'єрні. Це портрет Доріана Грея Оскара Уайльда, найбільша маленька драма Родіона Овчинникова та спектакль-концерт «Оркестр мрії». Олена Астахова побувала на репетиції. Ось таким, без натяку на незвичайні здібності, на сцені з'являється Доріан Грей у виконанні актора Сергія Кемпо. Класичний твір Оскара Уайльда режисер Олександр Сазонов та керівник Московського драмтеатру імені Єрмолової Олег Меншиков перетворили на історію створення міфу про надлюдину. Єдиний спосіб відділитися від іскушення – це уступити. Центральний персонаж вистави – лорд Генрі, такий собі пігмаліон і продюсер, який і створює бренд Доріана Грея, дещо шкодуючи, що сам уже не набуде такої слави. Ці виставі, ви в цьому переконаєтесь самі, ви не відведете погляду очей від лорда Генрі, саме від Меншикова, тому що він проживає в цьому сюжеті, сценічному сюжеті, декілька життів, декілька образів. Класичний сюжет розгортається не лише на сцені, а й на відеоекрані з проекціями головних героїв, де, власне, і зазнаватиме змін портрет Доріана Грея. Пам'ятайте, на деякий час мир принадлежить вам. У ролі лорда Генрі відомий актор Олег Меншиков вправляється не лише на сцені, а й у житті, торік очоливши один з найстаріших московських драмтеатрів. Окрім твору Уайльда, він привіз до Києва ще й зворушливу прем'єру «Найбільша маленька драма» Родіона Овчинникова із Валентином Гафтом та Володимиром Андрієвим у головних ролях та спектакль-концерт «Оркестр мрії. Міць». Я придерживаюсь фрази Анни Андрієвни Ахматової «Все давно уже цитата». Я вважаю, що все вже давно придумано. Треба просто талантливо цим пользуватися. Наскільки це вдалося іменитим московським артистам, кияни можуть відчути упродовж 4 днів. Саме стільки гастролюватимуть росіяни у колишньому Жовтневому палаці Києва. Олена Астахова, Євген Задоя, Факти, ICTV.